Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Аналіз погодних умов без вихідних та свят. Як працюють миколаївські синоптики – далі у випуску. Моніторинг забруднення повітря та води, складання агромедбюлетенів, щоденні прогнози погоди і попередження про небезпечні стихійні явища. Все це входить в обов'язки співробітників обласного гідрометеорологічного центру. Як саме працюють миколаївські синоптики, дізнавались кореспонденти Суспільного. Картографія – це основа, в тому числі і синоптики, метеорології. На цих картах ми бачимо фактичну ситуацію, як у землі, так і по висотах. Це потрібно синоптику для того, щоб правильно і вірно проаналізувати поточну погодну ситуацію, бо поточна погода є основою для розвитку природних процесів на майбутнє. Тому збирається інформація з станцій. З цими картами щодня працює провідний синоптик Миколаївського гідрометцентру Роман Мурмило. Мапи оновлюються кожні 3 години. На них нанесені межі повітряних мас, поле тиску в поверхні землі, зони туманів та опадів. Цю інформацію щодня збирають та опрацьовують синоптики на всій земній кулі. В Україні понад 1000 станцій займаються збором гідрометеорологічних даних. На території області знаходиться 5 метеостанцій різного напрямку роботи. Це в Очакові більше вона морем займається, гідрологічна станція в Первомайську, а також метеостанції в Баштанці і Вознесенську. І також 2 агропости – в Снігурівці та Березанці. Більша частина їх роботи – це вимірювання показників, температури, тиски, вологості, напрямок та швидкість вітру, а агропости ще займаються фенологією та станом рослин сільськогосподарського призначення. Безпосередньо на території Миколаївського обласного центру гідрометеорології виміряють лише кількість опадів. Всередині те саме подомірне відро, куди падають опади. І потім знімається, переноситься в спеціальну кубу з поділками, щоб узнати, яка кількість опадів випала. Решту обладнання з подвір'я центру перевезли до аеропорту ще у 80-х роках ХХ століття. Більша частина міста знаходиться поза увагою спостерігачів. Фактично ми не знаємо, яка погода стоїть в центрі, всередині міста, тільки на околиці, в районі аеропорту. Ми плануємо протягом, вже цей рік закінчується, протягом наступного року подати проєкт, затвердити його, для того, щоб відкрити метеопост на цій території, відновити спостереження за погодою, за температурою та вітром, фактично в серці нашого міста. Також гідрометцентр займається вимірюванням забруднення повітря. Дані збирають із будок постів. У місті їх 4. Двічі на добу отримані результати перевіряють у комплексній лабораторії спостережень за забрудненням природного середовища. На вот такие фильтры по городу на 4 наших стационарных постах отбирается содержание пыли в атмосферном воздухе города Николаева. Предварительно мы взвешиваем его чистый на весах. На посту отбирается через него, 20 минут прокачивается воздух через этот фильтр. И все, что осело на нем, мы потом взвешиваем снова на весах, уже и разницу в весе до и после, это содержание пыли в атмосферном воздухе. Займаємося моніторингом забруднення атмосферного повітря і морської води Дніпробузького лиману. У нас комплексна лабораторія, 2 підрозділи і віднедавна в нас ще 3-й сектор. Сектор інформації забруднення Азово-Чорноморського басейну. У повітрі в нас 7 інгредієнтів, включаючи пил, діоксид сірки, оксиди-діоксиди азоту, формальдегід, флористий водень. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі працює понад 30 людей. За погодою та станом природного середовища слідкують щодня без вихідних, аби о 13:00 кожному миколаївцю був доступний актуальний прогноз погоди на кілька днів.
Робота нравиться, нам нравиться наш колектив. Робота подобається, нам подобається наш колектив, у нас колектив дружній. Гідрометцентр Миколаївський обласний наш – це найулюбленіше місце роботи. Єдине, нас трошки розчаровує та гнітить, що в нас така низька зарплатня. У нас мінімальна заробітна плата майже у всіх співробітників, кваліфікованих чи некваліфікованих, а інженери отримують трохи більше мінімалки. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. А тим часом продовжується прямий ефір програми «Новий день». Олена Клепа підготувала для вас ще багато цікавого, тож не перемикайтесь.